поставлено нам завдання зробити реконструкцію діорами залу Другої світової війни. Вже почалися роботи на покрівлі музею, йде проєктування капітального ремонту діорами другого поверху. Робимо кроки вперед. Саму діораму будуть і приміщення ремонтувати. Вже приїжджали реставратори Національного реставраційного центру. Вони оцінили стан полотна, оцінили, які роботи потрібно провести. І таким чином будемо працювати над звуком, світлом, над всіми складовими.